Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Hare Krishna. Летять руки, біжать за днями дні, і ось сьогодні середа, уже сьогодні середа. Знову, як завжди. І ми у посольстві Голока Вріндавани і Нью Пурушоттама Кшетри, чи в Нью Пурушоттама Кшетри, читаємо Шрімад Бхагаватам, пісня шоста, глава друга, Вішнудути рятують Аджамілу. Тексти 24-25. Свої. Переклад і коментар Божественної милості Шрили Прабхупади. З суперечки вішнудутів з ямадутами Аджаміла зрозумів суть законів релігії, які діють у царстві трьох гун матеріальної природи. Ці закони записані в трьох ведах. Також він дізнався про закони релігії, які стоять вище за три гуни і визначають стосунки живої істоти з Верховним Богом особи. Вішнудути піднесли хвалу святому імені, якостям та діянням Господа. І вислухавши їхню мову, Аджаміла став чистим відданим. Харе Кришна. Бачите, як швидко можна? Одна лекція з Бхагаватом. Ну, правда, треба, щоб читали її вішнудути, а слухали ямадути, чи навпаки. Тепер він гірко каявся, згадуючи свої минулі гріхи. Коментар. У Бхагавад-гіті 2.45 Кришна, Господь Кришна каже Арджуні: Трайгуняві яве дані, страйгуньобаварджуна, нірдванду, нітя сатва сто, нір'йога, кшема атмаван. У ведах мова головно йде про три гуни матеріальної природи. Піднімись же над цими гунами, о Арджуна, перестань залежати від всіх проявів двоїстості. Позбався прагнення щось здобути в цьому світі чи зберегти. Нір йога і кшема. Чи здобути, чи зберегти. Ми хочемо щось здобути. А зберегти? А Кришна ж каже, що позбався. Матеріально, окей, матеріально, добре. Це от, бачите, як гарно у нас все. І утвердься в своєму істинному я. Атмаван. Стань тим, ким ти є. Якщо додержувати приписів вед, можна поступово удухотворити своє буття. Але надмірна прив'язаність до ведичних приписів є перешкодою на духовному шляху. Горою Кришну. Ну, ми не надмірно прив'язані, правда ж? Ми ж, хто знає, та де? Хто? Я, та ви що? Яке надмірно? Ми ж не прив'язані. Ну, це те, що іноді нас дивує, тому що веди засуджують веди. Тому що просто словами Господа не охопити. Як той відомий, ну я його називаю все одно львів'янином, бо він провів всю свою юність у Львові, Мартін Бубер, професор Франкфуртського університету, писав, що Бог, якого можна пізнати, мене не цікавить. Тому що то якийсь дуже маленький Бог. Що це за такий Бог, що його взяв і пізнав? Ні, мене цікавить такий, що... важливо.
настанови про Харе Кришна. Тому що 90% за різними підрахунками, ну, особливо в Калі-Югу, 90, кажуть, взагалі 4% ведичних писань, це от Матаджі і Вріндадеві ви задавали питання, 94% ведичних писань – це кармаканда, як насолоджуватись в матеріальному світі. І, відповідно, Кришна каже, що цим ти не повинен цікавитись. Тому Кришна то йде процес навчання. Так? Наказав Арджуні звернутись до найпіднесенішої релігії відданого служіння. Те, що віддане служіння стоїть вище за всі інші релігії, зазначено і в першій пісні Шрімад-Бхагаватам 2.6. Савайпум сампаро дхармо ято бхакти радокшаджи. Бхакти, віддане служіння, це паро дхарма, духовна, а не матеріальна дхарма. Це зараз дуже популярно казати, що та я людина не релігійна, я духовна людина. Я не релігійна, я духовна людина. Так? Ну, але це вже теж досить старий жарт, що, ну, теж, що ми не любимо організовану релігію. Дуже старий жарт в Ісконі, що чому я приєднався до Іскону? Тому що, каже, я не люблю організовану релігію. Так що нема що скаржитись. Якщо щось не до кінця організовано, то не треба скаржитись. А не матеріальна дхарма. Часто люди бачать в релігії засіб досягнути ті чи інші матеріальні цілі. Таким розумінням релігії можуть задовільнятися ті, хто надає більше значення матеріальному бокові життя, але той, для кого духовне життя важливіше за матеріальне, повинен звернутися до паро дхарми, до вищих заповідей релігії, дотримуючись яких можна стати відданим Верховного Господа. Є то Бхакти Радокшаджа. Дуже милостиво, якщо ще навіть ще не став, то теж не страшно. Головне, щоб воно йшло туди. Тому що ми думаємо, о, все пропало. Матеріальне не цікаво, а духовне дуже далеко. О, що робити? Ні, якщо ви на тому шляху, то ви під Кришниною опікою. Релігія Бхагавата, не то Бхакти Радокшаджа, релігія Бхагавати вчить, що живі істоти пов'язані з Господом вічними стосунками. Вже. Ви вже хтось. Хтось пастушок, хтось пастушка, навіть дехто метелик. Якщо треба. А, до речі, можна і то, якщо треба теж. І треба згадати, чи от пробудити, і повернутися назад до на пасовище. Тисяча форм може прийняти. А? Тисяча форм може прийняти. Ну, Відябушин каже, що звільнена особа може мати одну, дві, десять, сто, сто дві, тисячу, тисячу, або 1020 форм. Це він цитує. Що він цитує? Татірі Упанішаду і каже, ну, в принципі, це не означає, що ти так підійшов вже 1017, 1018, а, ще дві. Ні, він каже, це безліч форм можна мати. Скільки треба, стільки можна. Піднявшись, так, вічними стосунками, і тому кожен повинен віддатися Господу. Піднявшись на рівень відданого служіння, людина звільниться від всіх пут. Є в нас пута. Yeah? Okay. І здобуде повне задоволення. Агайтокія, пратігата, яятма, супрасідаті. Повне задоволення. А Джаміла, піднявшись на цей рівень, каявся в своєму гріховному минулому і підносив хвалу імені, образу та іграм Верховного Господа.
Бхакти є відповідь на всі запитання. Бхакти є відповідь, яка розв'язує всі проблеми. Бхакти – це розв'язок всіх парадоксів. Як Шріла Прабхупада казав в одній лекції, 2 плюс 2 буде 4, 5 плюс 5 буде 10, а Кришна плюс все буде Вріндаван. Це наша математика. Наша математика – це Кришна плюс все, і виходить Вріндаван. Ще як ми слухали в понеділок, Прабхупада каже, це, каже, просто математика. Зараз ми всі мінус. Але йога означає плюс. Треба зробити плюс Кришна. Тоді як? У матеріальному житті 94 – це було в хороші часи. Зараз, мабуть, більше ніж. Хоча зараз багато з'явилось гарних людей. Багато людей, 90, умовно кажучи, 94%, просто хочуть в цьому світі насолоджуватись, дістати насолоду так чи інакше. Ми їх тому переважно і називаємо кармі, хоча насправді вони не кармі. Кармі – це насправді дуже високий титул. Це, я пам'ятаю, перший раз читав Бхагавадгіту, така була, не знаю, де її ксерили чи ротапринтом розмножили. Хтось каже, хтось казав, що десь з Кавказу привозили, ну, але її переплітали в Києві. В Києві була така підпільна друкарня, переплітали, такі красиві були маленькі копії. А Шріла Гопала Кришна Махарадж друкував тисячі цих маленьких гіт на, тут на Заході це називають Bible paper, біблійний папір. Тут це називають цигарковий папір, такий тонкий-тонкий. Якщо ви пам'ятаєте, є такі маленькі гіти і істочники з, на тонкому-тонкому папері, от такої товщини. Мені здається, і досі користуються високою популярністю, як відані приїжджають в Індію, то купують. І що з ними робили, як була якась, був якийсь човен, чи, перепрошую, корабель із Радянського Союзу в Австралії, в Бомбеї, то підкидали. Підкидали матросам, підкидали там якось в каюти заносили. Ну, тобто намагалися підкинути, щоб воно сюди потрапляло. Ну і за це, відповідно, у нас багато історій, як переслідували, просто за те, що у вас кілька могли знайти сторінок Бхагавадгіти, могли і в тюрму запекти, і що завгодно. Такі були веселі, чудові часи. І я пам'ятаю, що я читав, і вперше я знайшов цей термін «кармі», який виглядав таким неприємним терміном «кармі». «Кармі», так? Це таке от засуджувалося, що «кармі» – це недобре. Я зразу згадав про одного свого родича і подумав, о, то він кармі, все, я знаю, як тепер його обзивати. Кришна, Кришна. В принципі, призначення наших книжок не в цьому. Не в цьому, ні. Це я потім зрозумів, що то не так. Ну і хоча ми кажемо кармі, насправді кармі – це той, хто використовує методи наукові для досягнення чого завгодно в цьому світі. Хоча, на жаль, в Калі-Югу більшість не так кармі, як більше хто? Не кармі, а вікармі. Вікармі, вікармі. Вони досягають своїх цілей не побожною кармою, а як завгодно, як ота Джаміла. Там вкрав, там надурив, там ще щось. Це вікарма, це не є карма. Це вікарма. Ну і це в будь-якому разі. Хоч так, хоч сяк, люди намагаються, це мені щось, якусь рекламу підсунуло. Хтось прямо взяв от цей вислів, beg, borrow or steal. Благай, бери чи позичай. Ні, благай, кради чи позичай. От. Благай, кради чи позичай. Це якась книжка. Ви знаєте цю книжку? Хтось написав таку книжку, благай, кради чи позичай. Так.
Ну, в Індії Чарвака казав, благай, кради чи позичай, але їжгі. Нашу Шіла Пропада теж звертає увагу, каже, бачите, каже гі, не каже м'ясо, гі. Гі корисніше. І, відповідно, люди пробують, стараються, працюють, борються, біжать, і вже навіть їх досягають, і одне, і друге, і 122, і нема радості. І тоді вони думають, ну, якщо хоча б трішки філософії є, то вони там думають, та, все, треба їхати в Таїланд, чи в Індію, чи куди вони ще там зараз їдуть? Гоа, та, треба їхати на Гоа. Там же так збучились від цих духовних людей, що приїжджають. Тобто в них з'являється ідея мінус, то був. Плюс матерія, плюс насолоди, тепер у них з'являється ідея, ага, треба мінус матеріальні насолоди. Але насправді, що одне, що друге, це той самий матеріальний рівень. І, на жаль, коли ми приходимо до духовного життя, в нас залишається та сама ідея. Що духовне життя – це або щось зробити, добігти, намотати, там правильну кількість кіл, що позитивно, це дуже позитивно, це дуже дає високу якість життя. Або відректися і відкинути, заперечити. Не їсти, не спати, ну, в розумних межах. Головне, щоб не працювати цією нещасною кармою, в карму цю свою нещасну, не лізти. То? Або плюс, або мінус. Насправді бхакті не є ні то, ні друге. Це не є плюс і це не є мінус в матеріальному розумінні. Треба це і то, і друге. Бхакті не є на матеріальному рівні. Це, власне, теж велика милість Шіли Прабхупади, що він створив стільки форм духовної діяльності, яка позитивно здатна кожного з нас зайняти. Кожен може. Ми можемо зайняти 350 людей. Приходьте. Запросто. Можемо? Запросто. А потім ще дайте нам час, ми ще більше займемо. Позитивно. Гарну діяльність. Це теж навіть дідо Фройд казав, виявляється, що мета життя не просто насолоджуватись сексом. Він так думав, щось мало, щось ще. І каже, ні, ерос то одне, а от ще є друга сила, танатос, смерть. Померти, відпочити. І він так під кінець взагалі писав, що взагалі-то навіть секс – це насолода, яка приходить від звільнення від цього гарячого бажання і настає спокій на якийсь час. Танатос. Тобто та сама ідея. Карма і вайрагя, чи карма і гьяна, як ми її розуміємо. Карма і гьяна. Щось робити і нічого не робити. Насолоджуватись чи бути вільним від матеріальних насолод. Але ні одне, ні друге не здатне ані задовольнити душу, ані навіть вивести на інший шлях. Тому так багато часу нам і треба для того, щоб якось усвідомити парадокс бхакті. Що бхакті – це не є просто діяльність, і бхакті – це не є відмова від діяльності. К
Кришна від Арджуни не хотів, щоб Арджуна просто воював. Тому що в кінці він Арджуні каже, ти все одно будеш воювати. Ти можеш піти в ліс, але потім ти все одно будеш воювати. Ти потім побачиш, що Дур'йодана мучить саду, Дур'йодана там краде казну, чи Дур'йодана там щось ще робить, знущається над мудрецями і пуджарі. І ти збереш в лісі тих дідів з бородами і підеш на ту саму війну, на того самого Дур'йодану, і будеш робити те саме. Тому Бхагавад-гіту Кришна каже не для того, щоб заставити, примусити Арджуну воювати. Воювати він все одно буде. Так само Удава-гіта. Удава-гіту Кришна каже Удаві не для того, щоб Удава просто пішов в гори. Пішов в гори і залишив царські палаци. Тому що він все одно піде. Кришну цікавить інша якість свідомості. Інша якість свідомості, коли ми, яка веде нас, Ято Бхактир Адокшаджи, яка веде нас до наших вічних стосунків з Кришною. Колись давно мій друг, мені здається, з цього почався взагалі мій духовний пошук. Це ми були на практиці. Це взагалі така була така смішна річ. Практика, якщо б ви знали, практика. Практика – це в Радянському Союзі не було сільського господарства, яке саме по собі могло жити. Мусили зганяти інженерів і студентів, які будуть збирати картоплю, і ми збирали хміль. Тому що, ну, бо всіх вайші, все фермерство вбили, вирізали, заморили голодом ще в 30-х. Відповідно, Союз не міг себе просто-напросто прогодувати. Половина зерна купували в Канаді і в США за нафту. Просто на їду не вистачало. Так само, як ми бачимо, Північна Корея чи ще якісь країни, які навіть не можуть це прогодувати, чи Куба, Манджака Подорбища. Без економіки, без господарства. І от ми ще навіть не почали вчитися, і ми вже на місяць мусили на так звану практику. Що там практикувати? Просто без хміль збирати, стягуватись. Хлопці збирали хміль, дівчата в банки закручували якісь там компоти і щось там ще вони закручували теж. Практика, так. Це практика математиків. Це був математичний факультет, та? Нас всіх зігнали на практику. Ну, але для студентів все весело, все цікаво, то ми там розважалися, як тільки могли. Власне, там я ближче познайомився з моїм другом, і ми з ним, він, до речі, мене почав зі мною говорити по-англійськи, яка, до речі, була одна з його 5 мов вже тоді, на той час, щоб я практикував більше розмовну мову. І він запропонував мені цікаву книжку. Це в нас в Україні був такий Олесь Бердник, містик, якого, звичайно, теж мурижили в Сибіру. Невідомо за що, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ну, його 30 років, здається, мордували в Сибіру десь. І він написав таку книжку «Вогнесміх». «Вогнесміх». Про людей, і там воно так для людини, яка трішки має інтерес до якоїсь містики, дуже цікаво. Я не раджу її читати, тому що все, що до свідомості Кришни ми читаємо, воно здається нам таким цікавим, потім після свідомості Кришни ти так відкриваєш і думаєш, що я в ньому, що воно мене там, порівняно з Бхагаватом взагалі, це як воно мене, чим воно мене так надихало. Але на той час це була дуже цікава книжка, і я чому її згадую, тому що там більша частина книжки, там Індія, звичайно, була, здається, був якийсь індус, якщо я правильно пам'ятаю, індус, який там, і вони вчилися розмовляти з квітами, з сонцем, з вогнем, не горіти в вогні. Це, до речі, теж є такий лідерський семінар, як його звати вже, забув, Тоні, щось там,
який під кінець семінару їхній екзамен – це босими стопами по вугіллю розжареному ходити. Так? Це якщо ти навчився, то ти босими ногами по вугіллю пройдеш. Може нам на бхакті-шастрі таке зробити, до речі. А ну, як ти? Але чому я згадую? Тому що це все цікаво, гарно і відкриває якісь нові сфери буття життя, які існують. І тому, мабуть, людина, яка багато часу проводить на природі, набагато легше прийняти чи йогу, чи свідомість Кришни, тому що там постійно ти стикаєшся з якимось такими речами, які важко грубо фізично пояснити, матеріально грубо пояснити. Тому що там все ж таки ти бачиш матінку природу, як вона живе, як всі речі, які від тебе не залежать. Сам по собі фермер, він залежить від милості. Тобто це, в принципі, практика відречення. Тому що ти вклав, і на півроку Бог його знає, що вийде. Тільки молитися. Якщо вийшло, то ти там в 50 разів плюс. Якщо не вийшло, ну, ще раз. Треба віддаватись Богу. Інакше, ну, а що зробиш? Ну, ти працюєш, та там і гною насипав, і ще там щось, і накрив, і там оборав, проорав, але, ну, все одно. Як досить там комусь там подути, і все. Чи в лісі, зайшов в ліс, там весело, а там страшно. І не ясно. Той самий ліс, один і той самий ліс, а щось таке, якийсь, тому що там якийсь веселий гном живе, а там якийсь такий, що не леший, що не любить людей. І він там, йди звідси. Ну, так от ця вогнесміх, вона якраз більша частина була про те, як знайти цей зв'язок з природою, з тими всіми тонкими позитивними істотами. Але потім під кінець там так цікаво було, що, я сподіваюся, що я не плутаю, там ще якась була книжка. Здається, головний герой якось цим всім, це все якось так трошки залишив і пішов десь в гори в Індію, де в темній печері сидять йоги і медитують, і поклоняються Господові Шиві, який руйнує Всесвіт. І воно такий був великий контраст. Тому що там все таке позитивне, насолода, радість, та ще й стократна. З тонкими сферами, а потім так раз, і вони в печері мордують себе і медитують на руйнатора з Всесвіту. Таке виглядає трошки, що це таке, щось дуже таке дивне, незрозуміле, навіщо це все. Так? Але там пояснювали, що ну, взагалі-то дух, він поза матеріальним Всесвітом, і от вони хочуть вирватися взагалі за межі матеріального Всесвіту. І ти думаєш, цікаво. Ну, але з погляду нашого Бхагаватам, це ті самі дві пропозиції, плюс і мінус, чи матеріальна діяльність і відречення від цієї матеріальної діяльності. Прабхупада каже, що імперсоналізм – це той самий матеріалізм зі знаком мінус. Просто ті насолоджуватися, ті відрікатись. Прабхупада каже, від чого ти будеш відрікатись? Тому воно і так не твоє, що ти від нього будеш відрікатись. Воно, звичайно, приємно, ти можеш піти там, подивитись красивий великий BMW стоїть, і ти кажеш, відрікаюсь. Ідеш далі, там ще красивіший Lexus такий великий, і ти кажеш, відрікаюсь. Можна. Але трохи смішно, бо воно і так не твоє, щоб відрікатись. Тому кажуть, що це теж, здається, Сухотра самі одним з перших. Сухотра самі, Равіндра Суруп, це наші філософи, перші філософи, які так займалися в Ісконі цим більш професійно, казали про тезу-антитезу. Тезу-антитезу. Це
здається, назва Гегель, так? Гегель запропонував діалектику спіраль розвитку. Правильно? Це Гегель був, правильно? Спіраль розвитку. Є плюс, мінус, а потім плюс і мінус, на, тобто знову плюс, який синтезує на вищому рівні. Теза, антитеза і синтез. Теза, антитеза і синтез. Наприклад, об'їдати, обжиратися, чи навіть просто обжиратися, чи навіть просто. У вас в дитинстві казали, що якщо хочеш бути здоровим, їж один і в темноті. Вас так казали? Ні? Не казали. Ну, вам пощастило. А? А з ким поведешся, так тобі і треба. Казали? Казали? Я дивлюсь, що багато з того, над чим ми жартували, воно стало взагалі нормою. На жаль. Ну так от, самому обжиратися це некрасиво, правильно? Але з іншого, тобто це теза, обжиратися, правильно? Це теза. Тоді, значить, антитеза. Сидіти голодним. Що, в принципі, досить непогано. Дуже навіть непогано, перші години 3-4, я б сказав, навіть 5. А от вже потім починає щось там бурчати і перекошується свідомість. Бідні американці під час війни проводили, під час війни, після війни набрали добровольців, і вони дізнались про концтабори, і вони проводили експерименти, вони брали добровольців і їх тримали місяцями на цій дієті, там, скільки там, по 1000 калорій, чи скільки, ну, морили їх голодом. І потім дивились, що вийде. І виявлялось, що навіть коли їм починали давати нормальну їжу, їх треба було перегодовувати, тобто їм давати в 3-4 рази більше протягом року, щоб в них психіка відновилась. Тому що вони після того просто ставали, вони всіх боялись, всіх підозрювали в чомусь. І хоча вони там жили десь в Міссурі, чи в Вісконсині, чи де вони там ці експерименти робили в штаті. Тут ми бачимо якісь такі теж в Україні дивні наслідки в тих місцях, де був Голодомор. Мені бабуся розповідала, як їли дітей, мандрівних музикантів і циганів. Тобто тих, хто якийсь, кого мало знали, кого ніхто не знав, чи десь там загубився. Ну як, не всі, але ну, тобто, знаходили когось там напівбожевільних, чи там просто, ну а так то більшість вмирали. Але теж ми бачимо, що, що в цих самих місцях чомусь за свободу, чи навіть просто за економічний прогрес голосувати люди зараз не хочуть. Дуже часто голосування далі за тих, хто, власне, їх і морив голодом. Якийсь такий так, дивний стокгольмський синдром іноді проявляється. Тому ні обжиратись, ні морити голодом, ні те, ні друге не є відповіддю. Ні те, ні друге не є відповіддю. А що є відповідь? Це приготувати солодкий рис, халаву, бурфі, запропонувати, чи казінаки, запропонувати Нітай Горачандрі і Джаганат Балев Субадрі, нагодувати братів і сестер і Мададжі Прабу відданих, і взяти просад. Воно тоді, це виходить синтезис. Тобто ти ніби і не для насолоди, і ніби не те, щоб відмовився. А навпаки, використав це для радості всім, для служіння, для бхакті. Ну і от ця вся історія ілюструє могутність бхакті. Тому що Аджаміла
в юності більше практикував карму, про особливу якусь гьяну тут не дуже то йдеться, але могутність бхакті така, далі я Махарадж буде казати, янама граганадібі. Ця дхарма починається з повторення святого імені. І це теж милість Шрі Чайтанья Махапрабху, що він всім дає таку дивовижну можливість. Людина, яка повністю з нуля, може за півгодини війти в самаді в хорошому кіртані. Це такий у нас є, як його, Махадюті Махарадж. Він був йогом взагалі, то до свідомості Кришни, але йогом Майваді на Гаваях. І віддані приїхали і там почали проповідувати на Гаваях. Ну, а де ж жити треба? Ну, знайшли йогів і кажуть, слухайте, у вас тут 3 поверхи, давайте ми у вас будемо жити і будемо у вас бхакті-йогу робити. Ну, йоги люди такі добродушні. Кажуть, ну, давайте. Ну, вони стали жити в тих йогів, стали там співати Гарі Кришна. Потім, а Махадюті був тоді ще скрабничим, бухгалтером, гроші рахував, збирав. І приходить відданий до нього і каже, слухай, давай ми зробимо недільну учту, бенкет з прасадом. От індійська їжа, запропонуємо, зробимо прасад, запропонуємо Кришні. Ну, йоги такі люди добродушні, тим більше американці, ну, давай. Так він що? Вони взяли, вигребли всі гроші. Як? Закатали там такий бенкет. І все з'їли. А що не з'їли, то роздали. І, коротше кажучи, Махадюті розповідає, що він був сердитий. Дуже. Він був сердитий, тому що забрали всі гроші. Всі гроші. Мало того, що живуть. Просто так. Ще й прийшли, забрали всі гроші. Накупили якоїсь там бозна що. Горіхів і манки. І роздали. І що тепер? Як тепер? І коротше кажучи, він каже, що він. І якраз у них. І що роблять? Співають. Наїлися, роздали і співають. І він каже, що Ванчика, подивися, це. Це такий внутрішній жарт, тому що люди можуть подумати, що ми такі знущаються. Ні, це ще не кінець історії, це ще. Він же ж недаремно вже, от скільки, 50 років практикує. Він каже, що він такий був злий, що він думав, все, зараз увірвуся і як на них там накричу. І там якраз кіртан іде, відані співають, і він такий. Пара з вух, дим з носа, він там йде, пішов, і відкриває двері, заходить в кімнату, а вони там Гарі Кришна, Гарі Кришна. І він каже, не знаю, що зробилося. Я не знаю, що сталося. Вони всі на нього подивилися, а він прийшов лаятися, всіх, так? Вичитувати взагалі щось, громити їх. І він каже, як я зайшов в цей кіртан, каже, хтось якась сила підняла мені руки. І каже, якась сила, я каже, замість того, щоб лаяти їх, якась сила мене, я на них дивлюся, і замість того, щоб лаяти, кажу, Гарі Кришна, Гарі Кришна, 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 Гарі, Гарі, Гарі Рам, Гарі Рам. І каже, досі, от бачите, співаю Гарі Кришна. Вже 50 років ніяк не можу. Ні, перестати сьогодні. Так що це милість Господа Чайтані, який кожному дає можливість. Хто ще запропонує самади за півгодини? Щоб дістатися самади, треба 20 років тяжко-тяжко працювати. Закриватися, медитувати, відрізати чуттєві подразнення. А тут зайшов. Махадюті так взагалі за одну секунду. Взагалі зайшов і зразу Гарі Кришна став співати. Чи наші Шрімад Бхагаватам
розум і туди, і сюди, і ти там читаєш і думаєш, а як він так міг, а вона отак от сказала, а вони от це, а я йому так, а вони, ай-яй-яй, що ж вони так, і ти такі читаєш, читаєш, так? Але ви просто читайте далі, читайте, читайте, і за півгодини читаєш і думаєш, Господи, про що я так от хвилювався, що ж я так, що ж мене так стурбувало, дивись, яка книжка гарна. Півгодини і все мали занурення. Так що Шіла Прабхупад кіджай, Шинідай Горачандра кіджай, синтез, метод, позитивний метод Шімад Бхагаватам і Бхактімар кіджай. Нідай Горачандра кіджай. Питання, доповнення, коментарі? Ілюстрація самаді. Все ясно. Расамурті. Ну так, дякую вам за лекцію. Дуже добре так звучить, але зазвичай, ну ми наткнулись на це теж, що зазвичай віддані вони працюють цілий тиждень, да? Дуже тяжко. І зазвичай нема натхнення навіть читати Бхагаватам. Ось, і що робити в такому випадку? Робити для самого себе чи для інших, яких нема, для тих, в кого нема натхнення, чи для себе, якщо в мене нема натхнення? Сказали, що... Ну так, але вас цікавить рішення особисте, яке можна для себе застосувати, чи рішення, яке можна для інших запропонувати? Ну, для тих, хто працює, і в них нема натхнення читати. Для них? Так, що їм запропонувати, або взагалі ж ви порадили. Якщо нема натхнення, я би порадив записати їх читати лекцію. Через 3 дні. Через 3 дні раптом з'являється людина, думає, Господи, через 3 дні лекцію читати, Господи, що ж тут написано? Відкриваються якісь досі невідомі сили, канали сприйняття, глибина читання, висота аналізу. Це я колись прослухав семінар Бхактивиджнани Махараджа. Що це було? Нектар настанов. Ну, прослухав та й прослухав. Запам'ятав – нуль. 0,0. Нуль. Нічого не запам'ятав. Пам'ятаю, що був, що слухав. А про що там було таке, не пам'ятаю. А тут мені треба було читати семінар теж з Нектару настанов. Ну, я думаю, ну, давай ще раз прослухаю. Мені дуже, дуже подобається Бхактивиджнани Махарадж. Він дуже систематично все, вічно щось таке нове знайде, щось таке, якісь нові. Кут під новим кутом, і якийсь дуже цікаво щось таке систематизує. І я думаю, ну давай ще раз прослухаю. І мені треба було якраз, я слухаю, а завтра мені треба читати з цього семінар, лекцію. І я пам'ятаю, я слухаю, о, ой, як цікаво, ну я запишу. О, які несподівані речі, ну треба теж записати. Я стільки для себе там відкрив, там той самий семінар, який я перед тим слухав, не запам'ятав взагалі нічого. Коли мені треба було з нього щось розповісти, я стільки відкрив для себе в цьому семінарі. Тому дуже простий спосіб от записати їх, щоб вони читали лекції, чи для, ну, тобто, власне, потрібні якісь гуртки, кола, клуби, я не знаю, намахати, бхактиврікші, ашраї, санги, якось, як їх там організувати. Щоб кожен мав можливість щось казати. Плюс теж, якщо ми систематично вивчаємо, то якщо є якісь запитання, зараз в сучасних підручниках запитання ставлять не після, а до матеріалу. От запитання. Наприклад, видати, от є тут частина, і ось вам 4 запитання. Скажіть, наприклад, тут... З чого Ямарадж вважає, починається релігія? Який перший крок релігії? Чи чому вішнодути лають ямадутів?
Чи як ямадути дають визначення релігію і чому це неправильно? Чи, ну, такому типу, такого типу. І тоді думаєш, Господи, а що ж там справді? Як же ямадути дали визначення релігії? Що ж там неправильно? А самому цікаво. Починаєш читати. Ну, і відповідно, трошки заглиблюєшся. І, ну, крім, ще, наприклад, можна влаштувати завжди, ну, без дружби немає життя взагалі, особливо духовного. Влаштувати, наприклад, читаємо той самий розділ і знаходимо дві вправи, які можна практикувати на роботі. От що з цього можна практикувати під час роботи? Да? І от я там придумав, що медитувати. Ну, от що з цих, от що з цього можна. Робота, ви маєте на увазі десь там, так? Да? Ну, от людина, наприклад, має роботу, сидить в офісі. Яка зараз робота в людей? Що? Дзвонять. От людина сидить в офісі, дзвонить там. Їй дзвонять, вона дзвонить. Як вона може практикувати те, що тут описано? Харі Кришна. І раз, і вигнали за релігійну діяльність на робочому місці. Пояснити, що то є Харі Кришна. Ага. Ну, мабуть, тільки своїм прикладом, так? Окей, приклад. Бачите, це от так. Наприклад, давати ідеальний приклад багавати чи бхакти. Да? Можна ще цікавіше зробити. Наприклад, практикувати якусь конкретну якість. Це колись ми робили вправу, ми поділили, теж були пари, і друг через місяць повинен був гадати, над якою якістю ви працюєте. Через місяць. Ну, там, три тижні він дивився на вас і намагався вгадати, яку ж він якість розвиває. Чи він розвиває терплячість, чи він розвиває милосердя, чи він розвиває шанобливість, чи він розвиває співчуття. Що ж він розвиває? А ти не можеш сказати, ти такий повинен бути. Йому цікаво, вам цікаво, всім цікаво. І Кришні цікаво. Підкладати прасаду в сумки. Можна, це колись Шачинанда Махарадж казав, що він їм там купили замок їхній ферай, їхній, як воно перекладається, спілка. І він намагався, це був його проект колись, ведичний шлях. Шлях, як же ж перекласти? Vedic Way, ведичний шлях. І він каже, що він, це ж багато роботи, теж йому дзвонити треба було. І він потім вирішив, написав на телефонній трубці зв'язок з Кришною. І коли він піднімав трубку, він одну секунду, перш ніж сказати щось, він думав, на тому кінці жива істота, в якої в серці Кришна. Ну, пів секунди, так? Просто так, щоб згадати, згадував. І казав, Харі Кришна. Ну, він міг казати Харі Кришна. Ну, ви можете казати Харі Ом. І каже, як все помінялося? Каже, прямо протягом місяця їм стільки нажертвували, їм стільки, в них такий прорив стався. Просто як він став пам'ятати, що Кришна теж на тому кінці дроту. Не тільки на автері, а ще й взагалі в житті. Ну, наприклад. Я хотів запитати, там у тих віршах кажеться, що коли Джаміла хотів звернутися до Вішнудути, вони раптово іщезли, да? Щезли. Хотів запитати, чому? Чому Вішнудути раптово щезли? Так? Так і так все було гарно, так все було цікаво. Прийшли Вішнудути з тими, з мечами і з зоряних воїн. Так? Зупинили Ямадутів. І тільки все зупинилось, тільки все з'ясувалось, тільки все стало гарно. І він тільки до Вішнудути, вони раз зникли. Що таке? Чому вони зникли? Вони зникли, тому що вони все зробили, що треба було.
Вони своє завдання виконали. Що далі могло бути? Він або їм би прославляв їх, хвалу підносив, або просив би якісь нелегальні речі, щоб вони його раз і зразу на Вайкунту, без його будь-яких мінімальних кроків до цього. Ну, тобто, їм було непрактично залишатися. Ну, що там? Що робити, йому вже ясно. Ямадуті вони зупинили. Щоб їх прославляли, ну, вони і так, в них его задоволене, їм не треба, щоб їх ще прославляв. І що ще? Ну, все, що треба було зробити, все зроблено. На що їм ще залишатися? Вони пішли. І в Брігад Бхагаватамріті Санатана Госвамі каже, що вішнадути з'являються в цьому світі в мільйонах форм, іноді як люди, іноді як тварини, іноді як навіть дерева, щоб давати допомогу, надавати допомогу, підтримку і духовні благословення бхактам, які в цьому світі ще живуть і намагаються йти шляхом до Кришни. Так що дивіться уважно, пам'ятайте, то можуть бути вішнудути. Гри Кришна, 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 Гри, Гри, Гри Рам, Гри Рам, Рам Рам, Гри, Гри.